Всім привіт! Вітаю в новому відео. Сьогодні будемо говорити не про лоу-фай. Я покажу, як зробити такий чиловий, вайбовий трек в стилі Synthwave або Chillwave, під який ви зможете ось так їхати за кермом, дивитись на захід сонця і повільно покачувати головою під пряму бочку. А перед тим як почати, хочу нагадати, що 8 березня вийшов мій новий трек Safe Space, який ми разом з вами завантажували, і я показував, як це правильно зробити у своєму попередньому відео, тому обов'язково послухайте його, хто ще не послухав, і подивіться попереднє відео. Варто розпочати з того, що Synthwave почав стрімко розвиватися десь в 2000-х роках і набув піку своєї популярності орієнтовно у 2010 році на хвилі якраз таки ностальгії по 80-м рокам, по цій культурі і по культурі кіберпанку. Особисто в мене Synthwave асоціюється з старими гральними автоматами, з якимись аркадними перегонами, з чимось космічним, футуристичним, ось щось в такому дусі. Із інструментів, які характерні для цього жанру, можна було б виділити таку мінімалістичну електронну дрампартію, також аналоговий качаючий бас і широке звучання, яке досягається за допомогою різних аналогових синтезаторів і якраз додає цьому жанру таку мрійливість і задумливість. Отже, давайте розберемо наш трек по порядку по доріжках. Починається у мене все ось з такої групи. Це два інструменти, з аналог клеп один синтезатор, звучить ось так окремо. І інші ось такі дзвоники, дзвіночки з омнісфери. Разом вони дуже класно поєднуються. Партія дуже проста. Знову ж таки, обираємо тональність, scale, D major. І ця техніка називається arpeggio. Це коли за однаковий проміжок часу грає 4 ноти, але вони грають не так, як в акорді одночасно, а типу перебираються. І ось такий малюнок у мене повторюється, тут два MIDI-кліпа, вони повторюються повністю протягом всього треку. На першій цій доріжці я нічого не додавав, трошки підкрутив тут крутилки, ви можете все підібрати відповідно до того звучання, якого ви хочете досягнути, тут типу ніяких секретів немає, робіть так, як вам подобається. А на омнісферу я накинув фаб-фільтр і вирізав ось такий резонанс. Дуже неприємно звучить, і він нам тут не потрібний. Без нього наш звук буде більш м'яким. На групі у мене еквалайзер, яким обрізані високі та низькі частоти, і також автофільтр. Далі розповім про автоматизацію, яку я завжди роблю. Це щоб звук плавно з'являлись високі або низькі частоти. Далі у мене до цього арпеджіо додаються абсолютно суперпрості 3 акорди. Ось так вони звучать. Я теж їх прописав в Analog Lab. Зараз подивимось пресет. Ось такий пресет, хто буде використовувати, будь ласка. І що тут відмінно від лоу-фай, це ви можете побачити, що в мене всі нотки починаються прямо по сітці, тобто я не роблю ось цей ефект, наче грає жива людина. Це якраз додає певної синтетичності звуку. І також я не граю з velocity, вони в мене всі однаково звучать з однаковим рівнем гучності. Ви можете послухати, як вам краще, от мені саме так подобається. І ці акорди, в мене немає для них ніякої варіативності, вони просто тупо повторюються протягом всього треку, і разом з нашим арпеджіо звучить це все ось так. Досить непогана основа. Далі перейдемо до басу, пет поки що пропустимо. Як ви можете бачити, в мене в групі тут знаходяться два баса. Один звучить ось так. Він такий досить низастий, і в нього є певний рух.
Інший же звучить ось так. Він теж грає арпеджіо, він б'є так точно по центру, і він класно буде поєднуватися з нашою прямою бочкою. Два баса додають для того, щоб зберегти об'єм в звучанні треку і при цьому підкреслити якийсь ритмічний малюнок, який у нас весь, в принципі, буде будуватися навколо прямої бочки. Але так як у нас бас грає в однаковому частотному діапазоні, як один, так і інший, то для того, щоб вони не конфліктували, не було конфлікту частот, потрібно обрізати в одному басу, ось в цьому, ми обрізаємо високі частоти. І він у нас просто такий більш гулкий стає. А в ось цьому ми обрізаємо навпаки низькі частоти. І тепер разом вони у нас будуть, давайте послухаємо, як вони без еквалайзеру звучать разом. Трошки така каша відчувається. І якщо ми вімкнемо еквалайзери, то звук стане більш зрозумілим, більш таким чистим, вони не будуть одне одного перебивати. Думаю, ми розібралися з цим. Далі в мене в другій частині додається ще одна мелодія, поки що теж її пропустимо. Тут у мене група з ефіксами. Просто декілька прикольних звуків, які додають цікавості нашому треку. Один ось такий, інший це типу райзера, перехід перед основною частиною, таке як наростання. Після цього давайте розберемо нашу дрампартію. Ця разом вона звучить ось так, складається всього з 3 доріжок: кік, снейр і хай-хет. Все супер просто, прямо б'є кік, також йому відповідає снейр і хай-хети ось такі. На групу з ударними я повісив ось такий плагін касета від Waves Factory. Пресет можете подивитись, теж трошки підкрутив ручки. Що він робить? Давайте я зараз ось це вимкну. Без нього наша група звучить ось так. Досить так яскраво, а мені хотілося трошки це все приглушити, об'єднати разом з схожим звучанням. Тому, коли ми додаємо її, можемо відчути різницю. Ось це саме те, чого я хотів додати в цей трек. Потім на групі я теж трошки обрізав автофільтром частоти, і в мене тут є автоматизація, і глу-компресор для того, щоб наші ударні були більш компресованими і нічого не вибивалось. На хай-хетах у мене висить компресор з сайдчейном до нашого кіку, і також ось такий плагін Penman від SoundToys, дуже крутий плагін. За допомогою нього ми додаємо панорами, ось такий пресет. Тобто ми чуємо, що вони так швидко пересуваються між нашими вухами, і ось тими крутилками ви можете додати, наскільки швидко це відбувається. Також можете додати ширину ось цього переходу. Я накрутив ось так, це якраз те, що мені потрібно. Всі семпли в мене зі сплайсу, але ви також можете, в принципі, знайти непогані семпл-паки і безкоштовно від тих самих Cymatics, про яких я кажу в кожному відео. Я увімкну першу частину треку з того місця, де починається перший бас.
вона звучить. В другій частині ще додаємо трохи хай-хетів. І друга частина нашого треку, в ній я якраз підключаю ось такий пед. Грає, по суті, ті ж самі ноти, що й бас, але просто на октаву вище. На ньому я накинув Shaperbox для панорами. Ось так звучить пед без всього. Shaperbox, знову ж таки, нам дає панорамування, він звук плавно перетікає з одного вуха в інше. І тут я додав автофільтр. Це прикольно грає з цим педом в тому плані, що він такий досить яскравий, досить відкритий. Ми його спочатку трошки обрізаємо в йому високі частоти, і можете побачити, що вони плавно з'являються до кінця, і він так більше розкривається. Це дуже прикольний такий інструмент, щоб зробити більш цікавим одноманітний звук і зробити так, щоб він не наскучив слухачу. І в другій частині треку я додаю ось такий лід. Мені прям дуже подобається, як він звучить, він супер круто вписується в цей трек, і я знайшов його в папці моїх улюблених, тобто я раніше його лайкнув, і тепер я його знайшов, і він ідеально підійшов в цей трек. Буває таке, що ви сідаєте робити музику, і у вас довго щось не виходить, і вам здається, що це типу не ваша штука. Це все фігня. З часом ви будете набиратися досвіду, будете обростати ось цим відчуттям, що куди підходить. І просто бувають такі дні, в які у вас не виходить написати музику, і якщо це реально так, то просто займіться чимось іншим. Я, наприклад, люблю відбирати семпли, люблю ось так можу відкрити якийсь плагін і просто скролити, шукати той звук, який зараз мені нічого не дасть, і я не знаю, куди його підлаштувати, але в майбутньому я його відмічу, і він дуже круто пришвидшить мені роботу над якимось наступним треком в будь-якому жанрі. Тому обов'язково робіть так. Ось це, в принципі, і весь трек досить невеликий, я думаю, зрозумілий. І що тут ще по аранжуванню, в принципі, все так, як я завжди і роблю. Я думаю, хто дивиться мої відео, нічого нового по аранжуванню ви не побачили. Вступають клавішні основні, потім підключається бас. Тепер драмка вступає. Далі ось така, типу, яма, невеликий перехід до другої частини. Тут включається пед, включається наш лід. І ось тут знову починається все вкупі разом з ударними. На мастер-каналі у мене висить тільки автоматизований автофільтр на початку і в кінці, щоб звук плавно з'являвся і затухав. Також озон, який я часто використовую з пресетом Light Cleanup. Що тут є? Просто еквалайзер, він завжди майже однаковий. Далі імеджер, якщо потрібно, можна додати трохи ширини звуку. І максимайзер типу лімітера, тобто тут є мінус 0,1 дБ, він звук не перескочить вище певного порогу, і можна трошки додати гучності. На мастері це, в принципі, і все. Що ще із цікавого, у мене тут автоматизований BPM, тобто весь наш трек звучить у 84 BPM.
Але ось починаючи з цієї частини, ви зараз побачите, як BPM сповільнюється, і, типу, я до цього так не робив, і це просто прикольно. Ось так закінчується трек, і, в принципі, нічого важкого немає в тому, щоб зробити схожий. Тому я сподіваюся, у вас вийде. Ось такий простий synthwave трек ми з вами розібрали. Я сподіваюся, що ви підмітили для себе щось цікаве. Його, до речі, я напевно завантажу просто на YouTube окремим відосом, щоб ви могли прослуховувати його. До речі, хотів би підмітити важливу штуку. Якщо у вас раптом тимчасово не виходить щось в тому жанрі, в якому ви хочете розвиватись, то просто спробуйте по фану, несерйозно перебити щось інше, чисто спробувати. У мене такі проекти є з техно, з якимось бумбепом, з хіп-хопом, з оркестровою музикою, з чим завгодно. Це дуже круто допомагає вам розгрузитись і подивитись на якісь зрозумілі для себе речі зовсім з іншої сторони. І не забувайте, що музика — це перш за все для вас повинно бути задоволення і хобі, і ви з цього повинні отримувати натхнення. Коли ви так будете відноситися до своєї музики, то у вас обов'язково буде виходити щось прикольне. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть про те, які б ви відео хотіли б ще бачити на моєму каналі. Я буду за це дуже вдячний. До зустрічі!